рік. Його відкрили для чого? Дуже багато бездомних тварин, які потрібні якась допомога. І тому дівчата відкрили притулок. Притулок існує благодаря небайдужим людям. Тобто, будь ласка, щоб всі допомагали. Тобто ніякого фінансування більше немає там від держави? Ні, на даний момент немає. Ми сподіваємося, що можливо щось зміниться на краще. І все, і їжа, і ліки, все за волонтерський кошт? Так, звичайно, їжа, ліки, все за волонтерський кошт і за допомогою небайдужих людей. А от дівчата приходять на роботу, теж безкоштовно? Так, звичайно, це не робота, це їхнє життя. Вони тут не працюють, вони тут живуть. Це все безкоштовно, це все любов до тварин і благодійність. Розкажіть нам про історії собачок. Ви їх знаєте всіх? Ну, практично. Кожна історія, мабуть, така не дуже весела. Чи недобрі люди скинули її в колодязь чи в шахту якусь і лишили щенки. І деякі люди її там знайшли. Наші дівчата приїхали, її забрали щенків, її відгодували, вилікували. Вона була в жахливому стані, в стресі. І вона зараз така от гарна дівчинка. Це породіста собака, бачите, і вона тут. Я, наскільки знаю, вам сюди можна приходити допомагати, тому що зайві руки ніколи не будуть. Яка саме потрібна допомога притулку? Дивіться, це 100%. Зайвих рук ніколи не буває. Тут потрібно допомагати прибирати за вольєрах, годувати, робити, наводити лад. Допомога може бути будь-якою. Від рук до якогось, не знаю, до корму, до вакцин, до допомоги, до різної допомоги. У нас тут така кухня. Ми на дровах вона. Звичайно, взимку було класно. Літом зараз подивимося, як це буде. Вариться бульйон на костях, можливо. Що у нас є на даний момент? Розумієте, у нас є спонсорська допомога, так у нас і виходить. Да? Обрізки, якісь щось м'ясне. Вариться бульйончик, додається каша. Тобто можна і кашу сюди привозити? Кашу, обрізки різні, м'ясні, все, що можна, все, що маєте бажання. У нас собачки, всі, що тут бігають, вони всі пройшли щеплення. Тобто ці песики, котики, які ще не щеплені, не мають прививочок. Привіт. Карантин – це тваринки, які завезені з вулиці, вони мусять пройти карантин, щоб не заразити інших тварин. Цуцики щеплюються, потім вже можна їх відпускати на вигул. Якщо вони ще не щеплені, вони сидять в вольєрах. Це обов'язкова умова, інакше може бути біда. А якщо хтось хоче взяти собі песика додому звідси, яка процедура всиновлення, якщо це можна так назвати? Так, я вам скажу, що це так і є, тому що це не просто член родини, це друг, це вірний друг, це на все життя, це не можна погратися і віддати. У нас є група в Фейсбуці, називається «Да, другий шанс», це вже зрозуміло. Там є телефони дівчат, які тут курірують, вони всіх собачок знають, вони вам відповідають на всі питання, плюс-мінус будуть знати, які великі, маленькі, середні, характер, які у кого, хто для сім'ї, для діток, хто гарно охороняє. Вони вам на всі питання вам дадуть відповідь. Є їхні телефончики, можете перезвонити, домовитися з дівчатами, вони вам скажуть, коли можна під'їхати. Ви приїжджаєте, дивитесь, вибираєте, хто вам полюбився. Можливо, навіть найкращий варіант – дві собачки в парі. Це дуже класно, вони не сумують потім самі, якщо у вас є час не йде будинок, це дуже класно. Ось. І дівчата вам все розказують, ви підписуєте документи деякі, ви там зобов'язуєтесь себе гарно поводити з тваринкою, да? Там є інші різні умови. І, в принципі, вибираєте тваринку і їдете собі довольно додому. Ну і тваринки тут різної стадії, їх дуже багато. Що можете сказати про стерилізацію? Це взагалі один зараз із найгуманніших методів, аби зменшити кількість безпритульних тварин. Дивіться, стерилізація – це взагалі самий головний меседж до всіх людей в цьому, взагалі зараз в житті. Будь ласка, стерилізуйте твариночок домашніх, немає значення породісти, якщо це, звичайно, не якісь там розплідники. Це обов'язково.
обов'язково, тому що за своє життя, що кішечка, що песик дає просто феноменально велику кількість потомства. Потім, звичайно, добрих рук на всіх не вистачає. Вони всі деякі попадуть в добрі руки, деякі ні. Обов'язкова стерилізація. Тут на притулку собачки, дівчата стерилізовані по віку. Стерилізація приходить після 6 місяців, плюс-мінус. Тобто тут вже деякі песики, які старше 6 місяців, віддаються стерилізовані, з паспортом, з прививками, вони проглістовані, вони мають всі-всі, все, що потрібно для сім'ї.